Немає поразки в тих, хто молиться. Немає поразки в тих, хто молиться. Знаєте, коли ми говоримо про перемогу, для багатьох людей слово перемога, воно пов'язане з таким, знаєте, є перемога, а є поразка. Ще раз, є перемога, є поразка. Ми такі двомірні, в нас тільки є плюс і мінус, або перемога, або поразка. Але ми чому, і саме тому, до речі, багато людей, коли приходить, коли діло йде, або мова йдеться про щось, де треба боротися, ми такі, знаєте, ми дуже змотивовані, дуже зорієнтовані на кінцевий результат. Тобто ми завжди хочемо отримати кінцевий результат найкоротшим шляхом, найближчим шляхом, який вимагає від нас, який братиме від нас щонайменше часу. Ми хочемо саме так пройти. Тому, коли щось, здається, нам йде не за нашим планом, особливо часовим планом, нам щось здається, що щось йде не так. Чому? Але, друзі, я хочу сказати, коли ти молишся, ти маєш розуміти, що якщо в тебе є сьогодні здатність, якщо в тебе сьогодні є можливість і розуміння того, чому ти маєш молитися, ти ніколи не будеш поразці. Ніколи. Це молитва щира, вірна, правильна молитва Богові, вона ніколи не завершується поразкою. Просто зрозумійте це. Так, результат може відрізнятися трохи від того, що ти просиш. Але ти ніколи не будеш поразці. Ти ніколи не залишишся без відповіді. І чому або як це можливо, давайте про це сьогодні саме будемо говорити. Давайте відкриємо, будь ласка, Євангелія від Луки, 22 розділ, ми будемо читати з 44 по 46 вірші. До речі, хто не знає, для мене особисто, це найвищий прояв молитви, це є прояв молитви, знаєте, я б сказав так, це оригінальна молитва. Це молитва, якою вона має бути, якою її замислив Господь, не тому, що нею молився Христос, ні. А тому, що ця молитва була настільки особливою, що сам Христос, він приділяв їй особливу увагу. Давайте читатимемо. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він що робив? Молився. Тобто, друзі, смертельна тривога, смертельна небезпека. Ми знаємо, що слідувало далі. Ми знаємо результат наступних трьох днів. Ми знаємо, чим все це скінчилося, друзі. І ось Христос, він не просто відчуває, що це можливо. Він не просто здогадується, може це станеться. Ні. Він розуміє, чим все скінчиться. І розуміючи, усвідомлюючи це, друзі, він молиться ще пильніше. Скажіть, будь ласка, чи розумів Христос, що таке молитва? О, друзі, він розумів. Він розуміє, бо коли в тебе є смертельна тривога, смертельна небезпека, інколи багато людей, вони полишають щось. Ви знаєте, є один такий приклад, я не знаю, не пам'ятаю, на жаль, його імені, коли, хто знає цю історію, Титанік, коли Титанік почав вже тонути, і багато людей, вони були у воді. Там був один капелан цього корабля, цієї лодки, цього Титаніку. І що він робив? Він, ризикуючи власним життям, до речі, він потім помер, його так і не врятував. Він від однієї людини, яка перебувала у воді, до іншої, він перепливав отак, пливав, і він з кожним спілкувався, з кожним молився, він говорив про Бога, він розповідав про Бога. В мене таке питання до кожного з вас. Як ви думаєте, як ви гадаєте, чи розумів той капелан, чи розумів та людина, що він робить? Він розумів, що є смертельна небезпека для нього, але він робив те, що було важливо. Так само і тут, друзі, Христос, перебуваючи у смертельній тривозі, він розуміє, що він робить. Він не був легковажною людиною, він не був таким, знаєте, о, чому б мені не помолитися? Ну чому б ні? Ну якщо ні, так ні. Ні, він розуміючи, де він знаходиться, що відбувається, що відбуватиметься наступні 72 години, він ще пильніше починає молитися. І Біблія говорить, і під його став, немов краплі крові, що спливали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів своїх приходить. І знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них, чого ви спите? Уставайте і... Слухайте, він не каже, навіть уставайте, дійте, робіть щось, біжіть кудись. Ні. Він говорить, вставайте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Ви знаєте, друзі, сьогодні я б хотів, щоб ми говорили про молитву відверто. Ви знаєте, є одна така проблема. Ми в церкві, ми звикаємо. Ми звикаємо до проповіді, ми звикаємо до молитви, ми звикаємо до прославлення. Знаєте, в нас інколи навіть таке, що там, а прославлення, до скільки, до 12? А, ну 12 підтягнусь. Воно так не працює, друзі. Ти не можеш так робити, так воно не працює. Я пам'ятаю, якось
якось я тренувався. Отак. Помолодше був. І знаєте, коли ти, коли тобі там десь 20 років, 21, хто, кому так є, або хто ще пам'ятає, то є такі, хто ще пам'ятають ті часи, коли вам було 20, вже нема, да, пастор, вже все. Все, він вже забув. Так от, я пам'ятаю той час. І знаєте, ти підходиш, таке відчуття інколи буває, що зараз от дай тобі точку опори, і ти точно зрушиш землю. Ну, хто пам'ятає це відчуття? Просто сил неміряно. І ти такий, а! І я підходжу до снаряда, а треба ж спочатку, хто знає, що треба зробити, перш ніж ти береш там гантелю, штангу. Що треба зробити? Розім'ятися. І я пам'ятаю, я такий, га! І такий, знаєте, такий простріл, ти такий стоїш свої штанги, так, хоп, і в тебе ноги просто підкашуються. Все, нічого не можеш зробити. Чому? Тому що ти не розім'явся, тому що твоє тіло, воно не є готовим, воно ще не прийшло. Там є багато, ну, багато чинників, багато факторів, але просто ти треба було розім'ятися. Так от, друзі, що я хочу сказати? Знаєте, ми в церкві, ми приходимо інколи на служіння, так знаєте, на автоматі в нас все відбувається. Але я б хотів, щоб ми сьогодні дійсно, так знаєте, порозуміло відповіли для себе на просте запитання, що є молитва. Тому давайте будемо сьогодні відвертими. І так, друзі, я для себе записав декілька, чотири або п'ять визначень, що дійсно молитва є. Я хочу навести вам приклади із Слова Божого, щоб ви розуміли, що Господь саме так бачить молитву. Перше, друзі, перше, молитва – це реальний прояв в твоєму житті того, хто є твоїм Господом. Ви знаєте, друзі, ми всі знаємо, пам'ятаєте цю неканонічну притчу на недільній школі, коли дітки тягнуть руки, кажуть, я знаю, що правильна відповідь Христос, але дуже на білочку він схожий. Ми всі знаємо, друзі, хто твій Господь? Ісус Христос. Чому? Ну тому що. А чи готові відповідати? У нас є один з молоді, не буду називати імен, є з молоді один брат. Я дуже люблю з ним спілкуватися. Ви знаєте, він завжди зо мною спілкується, в нього такі запитання, отакі, знаєте? Отакі, ну. Там треба думати. Я завжди кажу так, я тебе почув, дай я подумаю тепер. Я не можу так відповісти, бо там дуже складні запитання в нього. Непрості, знаєте, на чому Ісуса Христоса, а чому у Христа, у Ісуса була фамілія Христос? Ну, вибачте, це ж просте запитання. А в нього такі запитання там, а чому те, отак от. І ти такий сидиш, такий, фу, я не знаю. Дай мені тиждень часу, я знайду відповідь на це. Так от, друзі, ми всі знаємо, що правильна відповідь, друзі, це є Христос. Але, друзі, ще раз, молитва, я молюсь, тому що я звертаюсь до того, хто реально є мій Господь. Братико, чому ти не молишся? А в мене немає часу. Слухайте, коли людина відповідає, що в нього немає часу, тому він не молиться, знаєте, що він відповідає? Він каже, я не дуже вірю, що Ісус Христос є дійсно цар царів. Я більше вірю в те, що якщо я працюю, то те, що я зароблю, оце врятує моє життя більш гарантовано, ніж Ісус Христос якийсь там. Ви скажете, ні, ми ніколи так не думаємо. Я вам вірю. Але... лише молитва, друзі, це є прояв. Тобто це є видимий прояв того, хто є Господом твого життя. Давайте прочитаємо з вами. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 30 вірш. Ісус Христос, говорячи про себе, він каже, я нічого не можу робити сам від себе. Послухайте уважно. Христос, він сам визнає, він каже, я нічого не можу робити. Стривайте. А чи не Христос воскресив чиюсь дитину? А чи не Христос, він воскресив Лазаря? А чи не Христос 5 тисяч людей накормив там декількома хлібами та рибками? А чи не Ісус Христос перетворив воду у вино? А чи не Ісус Христос зцілив, звільнив? Він зробив чи ні? Він. І що він каже? Дивіться, він каже, я нічого не можу робити сам від себе. Він не може цього робити. Він це визнає. Він визнає, що все, що він може робити лише... І далі написано, як я чую, суджу, і мій суд справедливий, не шукаю, бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Він визнає, що є той, хто над ним. Саме тому він служить, тому що є той, хто його послав. Він судить і може судити. Він каже, мій суд є справедливий, тому що є той, хто його послав. Він визнає, що є той, хто над ним. Чому я молюсь? Тому що я визнаю, що Христос є реально моїм Господом. Я не молюсь, тому що мені пастор каже так. Я не молюсь, тому що мені дзвонять. Ти вже молився сьогодні? Треба молитись. Я пам'ятаю, як я був, ну, тільки прийшов до Господа. Треба молитися. Треба молитися. Ні. Сьогодні молитва, друзі, це є моє, це є прояв, це є моє
видиме визнання того, хто реально є мій Господь. І якщо ти сьогодні не молишся, друзі, то це є проблема. Якось я пам'ятаю, Ілюша, здається, коли він ще був, ну там маленький, десь йому 6 чи 7 років було, якось я пам'ятаю, він захворів. І знаєте, коли дитина хворіє, особливо перша дитина в тебе, вона хворіє, ти відчуваєш таке, ну всі розуміють, батьки, да? І ти такий, так, що, які ліки треба, та-та-та. І я пам'ятаю, Ілюша, він такі прості слова, він каже, тато, чому ти не молишся? І ти такий, знаєте, чесно кажучи, це як холодний душ на тебе. Тому що ти визнаєш, що ліки можуть набагато більше. Оце може набагато більше. А дитина в своїй простоті, вона так тебе повертає на цей шлях, він каже, а чому ти не молишся спочатку? А такий, цікаво. Друзі, молитва – це є реальний прояв в твоєму житті. Якщо в тебе немає молитовного життя, тобі треба запитати себе, щось треба запитати, що саме, ми трохи згодом про, ну, про це поговоримо, це запитання. Тобі треба задати це запитання. Якщо в тебе скінчилося молитовне життя, ну, вибачай, але треба щось робити з цим. Другий, що ж таке молитва, друзі? Друге визначення. Молитва – це реальне поле твоїх звершень. Хтось говорить, ну що, який сенс молитися? Треба щось робити. Друзі, я перший, повірте мені, я перший, хто промовляє це, ну, латинською, це ora et labora, молись та трудись, молись та працюй. Я вірю в це, я так і роблю. Але я завжди спочатку ставлю не просто працюй, ну і разом молись. Ні, спочатку молись. Бо якщо ти не молишся, друзі, пам'ятаєте, сказав, є ідея, що зробити. Ідея є, але її почнемо ми реалізовувати тільки тоді, коли в молитві Господь, він проговорить, і він скаже, що це є його план, це є його воля. І ти зрозумієш, що він хоче це робити. Друзі, без цього немає сенсу нічого робити, яка б це не була гарна ідея. Дивіться ще раз, молитва – це реальне поле твоїх звершень. Тобто там все формується, там вибудовується все. Я б сказав так, молитва – це ти коли сієш якесь сім'я, і зверху ти його поливаєш, і що нічого не видно. Так от, поливаєш, коли ти, і очікуєш, це є час молитви. Цей час, коли це зерно, воно має спочатку померти, потім воно починає воскресати, потім воно починає жити, потім воно починає давати той росток, і той росток починає пробуватися крізь землю, до поверхні землі, до сонця, він починає пробуватися. Оце час молитви, друзі. Дивіться, що говорить Христос? Євангеліє від Марка 1:35. А над ранком, як дуже ще темно було, що люди роблять зазвичай, коли ще темно? Сплять. Що робить Христос, коли розуміючи, що зранку його очікують багато людей, товпи народу, він каже, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там що робив? Молився. Чому Христос, друзі, він приділяє увагу, час молитві? Не тому, що так треба, не тому, що це частина християнського або якогось релігійного ритуалу. Ні. Молитва – це коли в тебе є розуміння, що це є реальне поле твоїх звершень. Інакше кажучи, він розумів, що те, що відбудеться зараз зранку в молитві, потім проявлятиметься на протязі дня. Друзі, інакше це не буває. Коли ви кажете, о, пастор, в мене нічого не змінюється. Слухайте, в мене вже готова відповідь. І знаєте, яка відповідь? Це буде запитання. А коли ти останній раз молився? Коли ти? Скільки ти за це взагалі молився? Чи молишся ти взагалі за це? Хто очікує, друзі, перемогу? Що Україна переможе в цій війні? Ви реально цього очікуєте? А чому ви сподіваєтесь на це? Чому у вас є таке сподівання? Хочу вам сказати, друзі, це може відбутися, це відбуватиметься лише тоді, коли ми починаємо молитись. Ви знаєте, я дуже радий, знаєте, інколи так буває, Господь якісь речі, він так складає, як не наче пазли. Хто не знає, цього тижня відбулася зустріч президента України з головами основних християнських конфесій, там, церков великих і так далі, тому подібне. І знаєте, за що він подякував? Він подякував не за якісь там речі, не за волонтерку навіть. Це все є, ми знаємо, хто знає, багато речей зараз церкви, вони допомагають, бо є західні партнери, західні церкви. А він подякував, сказав, президент, я дякую за те, що ви молитесь. Я не буду говорити, що наш президент, ну, дійсно, він розуміє все це, про що ми говоримо. Я не знаю, може, і розуміє, хто його знає. Я ж не знаю, я з ним не розмовляв на це. Але, друзі, молитва, ми маємо розуміти, це реальне поле. Тобто, це там, де все відбувається. Якщо в твоєму житті сьогодні християнському не відбувається того, що ти очікуєш, друзі, тобі треба звернутися знову на поле молитви.
І не просто, знаєте, така молитва: Господи, амінь. Господь, їжа, амінь. Так воно не працює, друзі. Так воно не працює. Наступне, друзі, що реально є молитвою? Молитва – це діалог, в якому вирішується майбутнє та доля. Ви знаєте, є багато людей, які говорять так, ну, я ж, ми ж все розуміємо, і всі читали послання до Коринтян, пам'ятаєте, не кажіть, що будете там завтра, або там де, але як захоче Господь. Ми все це знаємо, друзі. Але людина, яка молиться, вона веде діалог з Богом про майбутнє. Що таке діалог, друзі? Це коли ми просимо, а Він відповідає. Ви знаєте, для багатьох людей майбутнє – це не наче лотерея. Вони не знають, це як орел-решка. А що буде? Вони не знають, що відбуватиметься завтра з їх життям. Вони не усвідомлюють, вони не розуміють цього. І вони дійсно, в них це відбувається. Чому? Тому що не відбулося цього діалогу. Давайте прочитаємо, що Ісус Христос говорив. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 1 і 20 вірші. «По мові Отцій Ісус очі свої звів до неба і промовив», тобто Він почав молитися, «прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб Син твій прославив тебе». Бачите, Він молиться. Далі всі вірші до 20-го, там далі ми читаємо, це молитва Ісуса, в якій Він говорить про що? Дивіться, в 20-му вірші Він говорить: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене». Про кого молився Христос, друзі? Він молився про мене. Він молився про тебе, Він молився про нас також. Тобто Він молився за майбутнє. Він вів діалог стосовно майбутнього із Небесним Батьком. Хто пам'ятає, про що говорив Господь з Авраамом? Авраам, точніше, з Господом, намагався про що говорити, коли говорив про Содом та Гомору? Про майбутнє цих міст. Друзі, Ісус, Він завжди говорив своїм Небесним Батьком про майбутнє. Ми чомусь, для нас, знаєте, молитва – це вирішення проблем, які в мене є зараз. Ні. Молитва, насамперед, це діалог, в якому вирішується майбутнє та доля. Коли ти молишся, ти розумієш, куди ти йдеш, що тобі треба робити, а чого не треба робити. О, я б хотів знати. Ви знаєте, є багато людей, хто, можливо, хтось пізнає себе, хто інколи з вас прокидається з таким, знаєте, так, а що сьогодні робити? В кого інколи буває таке запитання? Ну, чесно кажучи, мені вас дуже шкода. Тому що якщо ви не знаєте, що вам робити сьогодні, або завтра, або ще, друзі, ви, чесно кажучи, ви не живете трохи. Вибачте, ви не живете. Тому що молитва, якщо ти молишся, ти прокидаєшся і ти знаєш, що тобі робити. Ну тому що ти молишся, тому що Бог з тобою говорить, тому що відбувся діалог. А Бог, який веде з тобою діалог, Він відкриває, Він є альфа і хто? Він є початок і... Він, починаючи, знає, чим все скінчиться. Друзі, до кого треба звертатись? До нього. Але це має бути діалог. Це не має бути монолог. Господи, я дякую тобі сьогодні. В мене є така проблема, Господи. І ти її вирішиш. Я знаю в ім'я Ісуса Христа, бо ти сказав в своєму слові. Амінь. Що це було, друзі? Вибачте. Це був дуже швидкий та погано розбірливий монолог. Бо молитва – це є діалог, в якому вирішується майбутнє та доля. І ти усвідомлюєш, ти розумієш, що саме має відбуватися. Ви знаєте, мені, наприклад, в нашій церкві, хто не знає, я вірю, що коли молоді, ну, хлопці, дівчата, вони хочуть створити сім'ю в майбутньому, я завжди кажу, що тобі говорить Господь. Ви знаєте, бо багато є сімей, які вони створюються таким чином. А, вона така класна. Ой, у мене внутрі бабочки взлітають. Все, я вже не можу. Слухайте, це класно, але ви знаєте, хто знає метелики, скільки вони живуть? Є деякі, які день, два, три, можливо, десь пару тижнів живуть. Ну, можливо, літо, максимум вони проживуть. І все, вони вмирають. Друзі, метелики вмирають. А знаєте, що не вмирає? Не вмирає Господня доля. Не вмирає Господнє те, що Господь має майбутнє. Майбутнє, яке створює Господь. Тому я завжди кажу, перш ніж ти схочеш підійти і сказати, ти мені подобаєшся, ти йди молись. Іди спочатку молись, дізнайся, що Господь має, що Господь, як Він бачить, які в нього думки стосовно цього шлюбу, стосовно цих відносин, що Він бачить, друзі. Знаєте, ми у цьому році, ми будемо з дружиною відзначати вже 24 роки подружнього життя. Я хочу вам сказати, друзі, хтось каже, ну я так за вас радий, що ви змогли. А я завжди думаю, чому, ну, що маєте на увазі змогли? Ми ж молилися перш ніж одружитися.
Так, чи бувають у нас інколи непорозуміння? О, друзі, бувають, знаєте, ми сім'я, бувають. Але перш ніж я запропонував своїй дружині піти за мене, вийти за мене заміж, я молився, і Господь мені чітко, знаєте, це було чітко усвідомлення. Я якось розповідав, я десь 2-3 тижні молився і пост брав. Дружина потім, після того, як зробив її пропозицію, вона сказала, тепер ти чекай, ще 3 місяці. І вона молилася, тому що, друзі, перш ніж ти вступаєш у відносини, ти маєш розуміти, що Господь говорить стосовно цих відносин. Ой, мені Господь нічого не говорить. Ти не вступай в ці відносини. А якщо вона когось іншого бере? Ну так, а що ти хочеш зробити? Ти хочеш трохи допомогти Богові? Ну, друзі, мені вас шкода. Ще раз, молитва – це діалог, в якому вирішується майбутнє та доля. Що ще є молитвою, друзі? Що Бог, як Він ще дивиться на молитву? Давайте ще одне визначення. Ху. І далі нічого не було. Ні, там ще є, я точно знаю, ще є. Зараз вони. Друзі, молитва – це прояв твого єднання із Богом. Ще раз, молитва – це прояв твого єднання з Богом. Давайте прочитаю вам таке місце з Біблії. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 41-42 вірші. «І зняли тоді каменя, а Ісус, це історія Лазаря, а Ісус ізвів очі до неба і промовив, «Отче, дякую приношу тобі, що ти мене почув, слухайте уважно, та я і знаю, що ти завжди почуєш мене». Слухайте уважно, він не просто говорить, я дякую, що ти почув мене, він каже, та я знаю про це. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що ти послав мене. Слухайте, друзі, це прояв єднання з Богом. Христос, він був з ним одним, пам'ятаєте, Євангеліє від Івана 10:10, він каже, я і Отець одне. Я і Отець одне. Він каже, ми одне. Ми одне ціле. Він знає. Люди, друзі, я молюсь не тому, що я сподіваюся, що Бог мене почує, а я молюсь тому, що я знаю, що Він завжди мене чує. Людина, яка не впевнена, християнин, який не впевнений в силі молитви, який не впевнений в тому, що він є, його серце об'єднане з Богом, він не буде молитися. Тому що для нього це не дуже переконливе витрачання часу. Розумієте це? Тобто, ну, а що, якщо раптом, якщо він не почує? Ну, що Христос каже? Він каже, я знаю, що ти завжди мене почуєш. Я знаю це. Він молився, друзі, ще раз, не тому, що в нього виникла проблема, не тому, що йому потрібно зараз вторгнення його небесного батька, допомога. Ні, він молиться, тому що він каже, я знаю, що я один з моїм небесним батьком. Саме тому я молюсь. Це дуже, знаєте, це дуже так природньо, коли ти розумієш, що ти один, і Бог тебе чує, що ти один, що ти єдиний з ним, ти завжди будеш молитися, тому що для тебе молитва – це не лотерея тоді. Молитва для тебе – це і гарантія, я б сказав. Це є гарантія того, що відбуватиметься те, про що ти говориш. Слухайте, друзі, ще раз, Бог, він бачить молитву не так, як ми її відчуваємо. Для багатьох християн це є проблема, це є, я б сказав, навіть не проблема, вибачте, це виклик сьогодення християнського. Нам треба змінити своє відношення до молитви. Хтось хоче сказати на це амінь? Я маю змінити своє відношення. Слухайте, молитва – це не бормотання, ну, вибачте, тих, кому за 65 в церквах. Ні! Це не бурчання. Ні, друзі, молитва – це є зброя, якою має користуватись кожен християнин. Є сьогодні тут християни? Це є твоя зброя. Це є твоя зброя. Знаєте, коли ми спілкуємось з військовими, ну так от, я ж дивлюсь, теж так придивляюсь, дивлюсь, і в них є там плітоноска, це, ну, бронежилет. І на цьому бронежилеті там є ліпучки, на ліпучках різні речі. І багато, майже, ну не майже, ну, я не буду говорити в кожного, давайте, вибачте, ну, давайте так, майже в кожного. Знаєте, що є на бронежилеті? Ні. Три навіть. Як вони називають їх? Турнікети, кровоспинюючі ще штуки. Знаєте чому? Турнікет. Турнікет – це коли в тебе ранили, поранили тебе, ти зупиняєш кров цим, кровоток. Турнікет. Скажіть мені, будь ласка, чи є такі військові, які не беруть турнікети з собою, коли йдуть в бій? Ну, я, ну, можливо, знаючи нас, людей, я можу собі уявити, що такі недалекоглядні люди існують. Але вони дуже недалекоглядні. Знаєте чому? Тому що єдине, що може спинити кров, коли тебе поранили,
Ти не можеш взяти подорожник. Ну він не спинює так кров, вибачте. Воно так не спиниться. Єдине, що ти можеш зробити, це турнікет. Це єдина можлива річ, яка може тебе, ну, яка зупинить кров до тої до тієї миті, коли тебе відвезуть там до лікарів, і вони щось почнуть робити своє. Друзі, це важливо. Ви знаєте, мені чомусь здається, що молитва, вона, знаєте, молитва для багатьох християн, вона такий турнікет, який є, і він, знаєте, десь там в глибині. І коли ти йдеш в бій, ти кажеш, знаєте, на полі бою поранений такий: «Принесіть мені мій турнікет». Пастор, а ви не могли б за мене помолитися? Я можу помолитися. Але в мене питання, чому ти за себе не можеш помолитися? Чому ти не молишся? Чому в тебе немає цієї зброї? Чому твоя зброя, вона не стріляє? Чому твоя зброя, вона не дієва? Чому твоя зброя десь там, коли вона має бути тут? Коли ти маєш її користуватися кожної миті? Колись спитали одного, ну, мужа Божого, спитали, Сміт Віглсворт, його спитали, як довго ви молитесь? Він каже, я ніколи не молюсь більше, ніж 15 хвилин. Знаєте, таке, посмішка одразу, це про мене. Він каже, далі, але не проходить 15 хвилин, щоб я не почав молитися знову. Тобто 15. Він дуже багато молився. Друзі, якщо ви хочете зустріти якусь, якщо ви читаєте або будете читати про якогось дійсно християнина, в житті якого Господь щось робив, або через життя якогось Господь, когось, через чиєсь життя Господь щось робив, ви завжди побачите, що це була людина молитви. Друзі, ще раз, молитва – це не те, що ми собі уявляємо. Молитва – це не просто, а там, знаєте, інколи, чесно кажучи, інколи, ми ж такі люди, в нас ми починаємо цінувати щось тільки тоді, коли в нас це, коли втрачаємо, коли ми нас забирають. О, ми починаємо. Пам'ятаєте, як багато людей, я себе, чесно кажучи, я себе впізнаю. Мені як з дружиною говорили, давай спілкуватись українською мовою, ще до початку повномасштабного вторгнення. Я такий, ну, я не знаю, знаєте, такі розумники. А як почалося, я такий сказав, ні, я не хочу. Це був, ну, це було таке еволюція всередині мене, але я сказав потім, ні, я не хочу. Я хочу розуміти, я маю розуміти, що таке є це, ця моя рідна мова. Так, в мене ще не виходить добре, але знаєте що? Я для себе розумію, що я хочу це робити. Так само, друзі, я думаю, що є багато віруючих людей сьогодні, які всі знають про молитву. Всі ж ми знаємо, що таке молитва. Молитва – це коли ти говориш щось, потім наприкінці кажеш «Амінь». Друзі, це не була молитва. Про це ми ще будемо з вами говорити. І так, друзі, давайте поговоримо. Якщо молитва дійсно настільки важлива, я собі так записав, то чому вона не завжди знаходить такий самий відклик, або, ну, відклик та місце в житті кожного християнина? Якщо ми розуміємо це. Для кого, друзі, оце, що я написав, воно було щось таке нове взагалі? Для багатьох ми, нам це, все це відомо. Ми все це знаємо. Ми всі це усвідомлюємо, знаємо, ми можемо про це говорити. Але чому, якщо я це знаю, оце питання, ми маємо собі його задавати. Якщо я все це знаю, чому мене це знання не спонукає до того, щоб я так жив? Чому? Чому так відбувається, друзі? І знаєте, я за таке запитання, яке я сьогодні хочу до вас донести. І так, важливе питання для християнина після його покаяння та усвідомлення господства Ісуса Христа. Слухайте уважно. Як саме я бачу і будую своє життя? Дуже просте запитання. Як саме я бачу своє життя і як саме я будую це життя? Це глибинне питання, яке кожен християнин, на яке кожен християнин має відповісти собі. Ви знаєте, я бачив багато людей, бачив християн, які, знаєте, вони покаялись, і вони такі, алілуя, Ісус Господь. Він сідає в машину, він вмикає шансон. Пальком звання, твої колокола, та-та-та. І я не розумію, як він, ну, в ньому це якось воно, ну, знаєте, воно отак от стикається в ньому це. Як? Я не розумію цього. Я не усвідомлюю, я не розумію, яким чином це відбувається, тому що це і, ну, Бог, і оце – це протилежні річі. Так чи ні?
А як так відбувається, друзі? Я хочу вам сказати, багато проблем є в житті християнина, тому що ми не задаємо собі це запитання. Ще раз, як звучить це запитання? Воно звучить наступним, просте запитання. Як саме я бачу і будую своє життя після прийняття Ісуса Христа Господом і Спасителем? Ви знаєте, є багато людей, які... Він християнин, і якщо ти йому скажеш, що він не християнин, вибачте, він тобі навіть очі вицарапає за це. Видряпає очі всі. Тому що, ні, я християнин, але він не може залишити свій бізнес. Якщо ти забереш в нього можливість працювати, він Біблію, він прочитає її за два дні. Від корки до корки, від амінь, від А до Я. Він прочитає всю Біблію для того, щоб знайти те місце, яке буде захищати його стиль життя. Ні. Після прийняття Ісуса Христа Господом і Спасителем, стиль твого життя, сенс твого життя, алгоритм твого життя, він має змінитись. Він має змінитись. І що саме є проявом, видимим проявом цієї зміни, це є молитва. Якщо молитва, вона не має сенсу такого в твоєму житті, в тебе проблема. В тебе проблема. Ти не відповів собі на це запитання. Якось я на цьому тижні теж спілкувався з одним братом. Я йому прості речі сказав. Я йому кажу, знаєш, яка відповідь? Як саме я будую своє життя? Спочатку, для мене життя після прийняття Христа, це дві прості речі. Це єднання або комбінація двох простих речей. Є я, моє життя і моє майбутнє – це одна річ. Це одна складова цієї формули, цього рівняння. Окей, я, моє життя і моє майбутнє. В кого є життя, скажіть, будь ласка, сьогодні? Хто хоче мати майбутнє? Ну ви ж є? Є. Тепер, як Господь, коли Він говорить, друзі, про те, що я можу перемагати, що має бути чинником тієї перемоги? Слухайте, багато християн, якщо чесно, ще раз кажу, якщо ви чесно і відверто відповідатимете собі на це запитання, то другою складовою багато ви поставите, знаєте що? Хтось поставить моя сім'я, хтось поставить мої діти, хтось обов'язково поставить мої переконання, хтось обов'язково поставить туди мій успіх. Ми всі, друзі, ставимо в це рівняння все, що завгодно, а потім намагаємось переконати і Бога, і всіх оточуючих, що наш вибір вірний. Але воно так не працює. Єдина вірна відповідь на це запитання, ще раз, перша складова – це я, моє життя і моє майбутнє. А друге, слухайте уважно, це Бог та Його істина як основа світосприйняття і взагалі мого життя, будування мого життя. Бог і Його істина. Ви знаєте, хто мені нагадає, які слова Господь проговорив, коли Він зустрів Савла по дорозі в Дамаск? Хто пам'ятає? До речі, перш ніж відповісти на ці запитання, скажіть мені, будь ласка, чи був Савл віруючою людиною в той час, коли він йшов по дорозі в Дамаск? Він не просто був віруючою людиною, він був таким ревним віруючою людиною, що він навіть випросив в себе дозвіл на те, щоб знищувати єретиків християн. Він був дуже віруючою людиною. Він багато читав слова. Він багато молився навіть. Він був топчик, як то кажуть сьогодні. Топчик. І Бог зустрічається з ним. І що він йому каже? Перші слова. Які? Хто на? Чи не важко тобі йти проти мене? Чи не важко тобі йти проти мене? Слухайте уважно, друзі, християни, послухайте уважно. Проблема молитви є не тому, що ми не хочемо молитись. Проблема, реальна проблема молитви або відсутності молитовного, щирого, правильного, не знаєте, я б сказав, християнського молитовного життя в нашому житті є така, або є тому, що ти дійсно не розумієш, що тепер вибудовує твоє життя. Тобто друга складова – це не є Бог і Його істина, а це є щось, але не Бог. І ось це є проблема. Ви знаєте, в моєму житті, я пам'ятаю еволюцію цього питання, зараз, так, дивлячись назад, дивлячись на майже вже 30 років християнського життя, я розумію, що єдина річ, чесно, от відверто вам зараз кажу, єдина річ, яка допомогла мені, я прийшов до Христа в 19 років, знаєте, одна річ, коли, наприклад, як там у нас Артурчик, він народився в християнській сім'ї, да? Він зростає з християнськими принципами, це все одно. Ні, я прийшов в 19 років. Вибачте, я зараз скажу таку річ, всі начебто дорослі, ви вибачайте. Я прийшов до Христа, друзі, не чистим.
Коли я пам'ятаю, я прийшов в 14 років, я потрапив там в училище військове. 14 років, Суворовське училище. Знаєте, у нас був такий старшина, і я пам'ятаю, знаєте, перша така настанова, яку дає тобі майже 40-річний такий дядько, приходять 14-річні хлопці. Знаєте, що перше він нам сказав? Вибачте. Він каже, наше діло не рожать. Сунув-винув і біжать. Вибачте, друзі, це перше, що я почув. Настанова така. І він, знаєте, ми вишукували 130 людей. І він нам це пояснює. А мені 14 років, я на нього дивлюсь так. Ну, єдине, що я не говорив амінь. Вибачте на це, бо я ж не знаю нічого. Ну, це така настанова. Ви розумієте, друзі, чому вони навчали нас? Ну, вибачайте, вони нас цьому вчать і вчать. І ти такий, ну да. А? Так точно, є, ну все. Ти маєш це робити. Друзі, до 19 років, щоб ви розуміли, я прийшов, в мене було світосприйняття трохи... Я навіть не знаю, як це сказати. Хотів сказати, ладно, промовчу. Такі слова не треба говорити. Ну, воно було досить... Та ні, жодне з цих слів не підходить. Воно було дуже... Плохе! Погане! Плохе, ну тут плохе, простите мене. Тут... Да. Так ось, і знаєте, і ти приходиш, чому я це кажу? Коли ти з цим приходиш, щоб ви розуміли, друзі, це в мене глибоко воно було, і ти приходиш до Бога, і тут тобі кажуть, я пам'ятаю, на третій проповіді, бігайте блуда. Ви, слухайте, мені до цього 5 років, мені вдовблювали в бошку. Що ні, це нормально. Вам не треба народжувати. Це от дівчата, це вони там. Слухайте, я прийшов, коли я почув перші проповіді про сім'ю, я дивився, я взагалі дивлюсь, про що вони говорять. Я чомусь, наприклад, я, можливо, хтось з вас зараз навіть так вірить в це. Я вірив, що всі дівчата, вони хочуть заміж, тому що вони люблять прати, прасувати, готувати, народжувати дітей. Взагалі їм це... Ну, взагалі їм це, вони заради цього живуть. Чому я так мислив? Слухайте уважно. Тому що мене так навчили. Мені вдовблювали це в голову, розумієте? Мені це розповідали, це було моє світосприйняття. Я пам'ятаю, у нас один хлопець, давайте розкажу, ми навчалися в училищі, у нас такий був, 2 рази на рік, у нас був такий крос, називався, 3 кілометри бігли, він називався крос, на ім'я там Філіп Стрілець, це був такий связіст, це з Великої Вітчизняної війни, це єдиний связіст, який там перший, хто, знаєте, це зробив, взяв, пам'ятаєте, пам'ятник оцей був, Людмила Олександровна, до речі, вона працювала у нас в училищі, і він взяв 2 проводи, зажав зубами, зв'язок пішов, там, знаєте, такий герой Радянського Союзу був. І я пам'ятаю цю історію, ця історія у нас ходила так, легенда, знаєте, легенда училища. Якось хлопець, він познайомився з дівчиною, вона каже, як тебе звуть, він Філіп Стрілець, вона така, клас. І знаєте, я на КПП вона приходить, ну, щоб ви розуміли, які ми були. Вона приходить на КПП, а можете покликати? Кого покликати? Філіпа Стрільця, ну там же ж теж курсант такий же. Він її за руку підводить до пам'ятника, ось, а там напис Філіп Стрілець. І знаєте, всі ми такі, а тепер в мене питання, що відчувала в той час та дівчина? Ну, просто зрозумійте, спробуйте зрозуміти, що відбувалось всередині її серця. Слухайте, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що жодного з тих військових це взагалі не хвилювало. Це страшно, це лячно, тому що навчили так, що взагалі, тільки жінки, це їх проблеми. Послухайте, з таким, наприклад, просто це одна з речей, з цим ми приходимо до Бога. Але коли ти приходиш, ти починаєш чути, Господь каже, бігайте блуда, бігайте від нього. Друзі, для багатьох з нас, наприклад, це просто одна річ, це не вкладається в наше розуміння, це не вкладається. Так само, друзі, ми не молимось, тому що в нас є своє сприйняття. Ми розуміємо о тому, що, ну, знаєте, пословиця, це
вислів «На Бога надійся, сам не плашай». Є багато віруючих людей, друзі, які живуть сьогодні цим висловом. Вони не моляться, тому що, сенс, окей, буду я молитися, і що? Я що, нічого не буду робити, нічого не станеться? Ще раз кажу, робити треба. Але ти маєш робити після того, як ти молився, провів діло з Богом. І ти розумієш, що ти маєш робити. Хто пам'ятає, що сказав Христос? Він каже, я не роблю нічого сам від себе. Слухайте, Христос каже, я сам від себе не роблю. Ви знаєте, чому в нас проблеми? Тому що, друзі, ми не є творці, ми є, вибачте, витворці. Ми витворяємо, тому що ми робимо своє саме. Ми робимо те, що нам здається. І потім ще додаємо до цього, ми називаємо це християнством. Оце справжнє християнське життя. Я пам'ятаю якось, я згадую цей приклад, навіть зараз ми так пересмикує все це. Я пам'ятаю якось, хто пам'ятає, що ми були в Атласі, і був у нас один хлопець віруючий, такий, знаєте, приходить до мене, а я ж завжди слухаю людей, він приходить, каже, пастор, хочу порекомендувати вам один фільм художній. Я кажу, давай, який? Він каже, «Основатель». Хто дивився цей фільм? Це про імперію Макдональдс. І він, знаєте, він такий класний фільм. А я не дивився, я його кажу, окей, да, подивлюсь. Я пам'ятаю, а хто дивився цей фільм? Я подивився цей фільм. Чесно кажучи, я наприкінці цього фільму, мені хотілося йти до туалету отак от робити. Да нічого там чесно. Слухайте, він кинув людей, він забрав свого друга, дружину, він кинув наприкінці всіх, він всіх підставив. Ви знаєте, але, друзі, Бог ніколи це не закінчується. Він помер від раку, до речі. Він все віджав. І знаєте, наступного тижня для мене самим найбільшою проблемою було прийти до церкви і подивитися в глаза тому хлопцю. Я приходжу. І він ще мене запитує, як вам? Я на нього дивлюся, я говорю, слухай. Я його спитав, ти взагалі християнин чи ні? Бо якщо тобі це подобається, я вам чесно кажу, я би біля такої людини не став спиною. Бо він просто засуне тобі ножа і він скаже «Алілуя». Я не хочу такого бачити, вибачте. Бо християнство, друзі, це не про це. Чому я цей приклад навів, друзі? Щоб ви зрозуміли ще раз, що Бог, він дивиться іншим чином. Саме тому, що таке нове життя в християнстві? Що таке нове життя? Це я, моє сьогоднє життя та моє майбутнє, до якого я сам маю додавати Бога та Його істину. І я маю додати її так, коли ти кажеш, що тебе примушують молитися, в мене просте запитання. Чому? Як ти, християнин, чому тебе мають примушувати? Тому що для християнина, щирого християнина, молитва – це є що? Це є дихання. Це є життя. Це є те, без чого? Це є хто мій Господь. Пам'ятаєте все, що сказав? Це є хто мій реально Господь. Це там, де реально будується моє життя. Це там, де я реально усвідомлюю, я веду діалог. Я бачу майбутнє таким, яким Бог його бачить, а не таким, яким я його хочу бачити. Чесно кажучи, друзі, якщо б сьогодні, під час цієї війни, я не був християнином, я б ніколи не був тут, і в Києві я б точно не був. Я б сказав, знаєте що? Так, бо якщо Бог, він не формує твоє життя, тоді навіщо тобі молитва? Вибачте, я сьогодні, що так прямо можливо, пам'ятаєте, сказав, я хочу поговорити відверто. Тому, друзі, давайте ще раз прочитаємо Євангеліє від Луки, 22 розділ. 22 розділ, друзі. 46 вірш. 46 вірш. І промовив до них, чого ви спите? Слухайте, друзі, дії учнів дивують Христа. Слухайте, ніхто не звертає уваги на це запитання. Що він запитує? Він питає, чому ви спите? Що відбувалося, скажіть, будь ласка, тієї ночі? Це все. Це кульмінація життя Христа. Це кульмінація служіння. Друзі, це все, заради чого відбувалося. І вони, знаєте, що робили в цьому? Вони не усвідомлювали, що відбувається. Він їм каже, чому ви спите? Я хочу сказати, друзі, сьогодні Господь так само запитує це запитання кожному з нас. Він задає це запитання, чому ти спиш? Чому ти спиш? О, пастор, ви знаєте, а в мене в минулому було таке. Це твоє минуле.
Знаєте, є багато християн, які я, моє життя, моє майбутнє, плюс мої всі поразки і всі мої образи, які були в мене в минулому. Чому ти не йдеш вперед? О, ви знаєте, мене завжди зраджували. Що, Господь тебе зраджує? Він каже, ні, я не зраджу тебе. Ну, так, я знаю, але, ну, ви ж знаєте. Він питає, чого ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. І що ми бачимо, друзі? Хто залишився біля Христа, коли Христа розпинали? Скільки там було учнів? Ніхто не нагадає мені. А всі впали в спокусу. Що Петро казав, перш ніж у це відбулося? О, всі покинуть тебе! Я ніколи не покину! І Христос каже йому, перш ніж півень заспіває тричі, ти відрічешся від мене, ти відмовишся від мене тричі. О, ні-ні-ні, цього не відбудеться ніколи! Що відбулося? Відбулася спокуса, друзі. Чому відбулася спокуса? Тому що спокуса, яка спокусила Петра, це було майбутнє, як відносно до цього часу, розумієте? Якби що, можливо, він не спав, а молився, можливо, друзі, він би і сказав правду тоді. Але він не каже. Чому? Тому що майбутнє формується в молитві. І коли ти спиш, твоє майбутнє не формується. Знаєте, що формується, коли ти спиш? Якщо ти добряче поїв на ніч, і потім ти зранку спиш, формується твоє пузо. Вибачте, целюліт формується, пузо формується, але майбутнє не формується. Воно не формується, друзі. Саме тому він запитує, чому ти спиш? Спиш – це не буквально фізично спати, ні. Спиш, друзі, це стан, коли ти все сам вирішуєш. Ти все сам намагаєшся щось там порішати, а потім нарішав такого, що вже не розумієш, хто може щось вирішити. Так от, друзі, життя кожного з нас з Богом має привести нас в цю благословенну точку, де єднаються Бог і я. Реальність, яка оточує мене, та віра, молитва та діла, сьогодення та майбутнє, поразка і перемога. Ви знаєте, друзі, є багато християн, яких в них, знаєте, вони, я відрікаюсь, я розрушаю твої слова. Слухайте, іноді поразка, це теж варіант. Іноді таке буває. Але коли ти в поразці, хто мені нагадає, що відбулося, наприклад, з Давідом, коли прийшов Авессалом проти нього? Що відбулося? Куди пішов Давід? Він збіг з місця, де він був царем. Що це було? Перемога? Да. Все йде по плану. Угу. Друзі, це була поразка. Але ця поразка, вона була з Богом, вибачте. Іноді з Богом навіть буде поразка, і ти маєш її прийняти. Але все одно це є перемога. Що я маю на увазі? Немає поразки в тих, хто молиться. Друзі, це навіть якщо в тебе є поразка сьогодні, але ти молишся, ти розумієш, що є майбутнє. Ти розумієш, що це майбутнє є. І давайте ще раз хочу прочитати, друзі. Ну, так, давайте так. Молитва ніколи і не буде і не буває нудним провадженням часу, якщо вона починається з щирої та вірної відповіді на це запитання. Як я тепер будую своє життя? Відповідіть собі, друзі, на це. Це дуже просте запитання. 5 речей хочу нагадати, ну, наприкінці просто нагадати вам, якою має бути дійсна молитва Божа. Якою має бути справжня молитва. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 44 стих, вірш, вибачте. 44 вірш. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і під його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Друзі, це є усвідомлення молитви. Це є такий видимий образ усвідомлення молитви. Чому я молюсь? Христос, друзі, він тут, перебуваючи в смертельній тривозі, він розумів, що має бути. І так, перше, якою має бути справжня молитва? Вона має бути щиросердна. Щиросердна. Друзі, Господь, пам'ятаєте, хто пам'ятає ці слова? З щирим він вчиняє по щирості його, а з лукавим? Ви знаєте, ви ніколи не замислювались, як щирий, справедливий, добрий, вірний Господь може вчинити лукаво. Він не вчиняє лукаво. Він вчиняє згідно твого серця. Є шляхи серця, друзі, які здаються нам прямими, але Господь каже, вони є кривими. Де ми можемо це усвідомлювати? Це відбувається у молитві.
хто, можливо, якщо ви дійсно є щирий християнин, я пам'ятаю, інколи, ми ж всі люди, я пам'ятаю, інколи буває таке, знаєте, щось там тебе так роздратувало, когось дратує інколи щось? Мене буває, щось дратує. І коли ти приходиш у молитві, знаєте, а в молитві ти ж маєш молитися. Ти ж маєш прийти до Бога, ти ж маєш говорити. Ти ж не приходиш так, коли тебе, знаєте, і ти приходиш такий, вічний Господь, алілуя, тобі слава. Ні. Якщо ти щирий, ти не так приходиш. Ти приходиш, чесно кажучи, так приходиш. Господь, я дурний, прости. Якщо ти щиросердий, якщо в тебе цього не відбувається, в тебе проблема. Є багато людей, які намагаються бути гарними, добрими християнами, але в них все дуже погано виходить. Тому що в молитві вони не є щиросердими. І раптом, потім, хтось дізнається, так ось який ти насправді. Ні. Друзі, молитва – це має стати місцем твоєї реабілітації. Це має бути місцем, де Іакова 5.16, воно відбувається. Хто читав колись Іакова 5.16? Визнавайте свої провини один перед одним. Тобто ти приходиш і кажеш, друзі, мені 44, і я закінчений алкоголік. Це так було вчора, так є сьогодні. І я хочу, чесно кажучи, я хочу, щоб так було завтра. Але я розумію, що це неправильно. І це є проблема. Ось що таке, друзі, щиросердня. Щиросердна молитва має бути. Друга, молитва має повертати тебе самого раз за разом до Бога. Коли ти молишся, друзі, якщо молитва не приводить тебе до Бога, це не була молитва. Це було, я не знаю, public speaking, публічний виступ, що хочеш. Але це не була молитва. Ніколи це не була молитва. Третя річ, друзі, молитва, якою має бути справжня, вона має бути згідно Божої волі та Його слова. Якщо молитва, вона йде згідно твоїх бажань і твоїх потреб, мені дуже тебе шкода. Тому що це є проблема. Молитва, в молитві ми маємо проголошувати Божу волю. Ми маємо проголошувати Його слово. Хочете, я вам зараз наведу, щоб ви всі зрозуміли, що таке молитва, яка йде згідно бажань людей. Хочете? Наведу приклад. Всім буде зрозумілий приклад. І наступного разу, якщо ви не хочете молитися згідно Божого Слова та Його волі, просто згадуйте цей приклад. Хтось з вас чув молитву патріарха російського про благословіння спеціальної воєнної операції? Не чули? Як він говорить? Господи, Господь, уничтож всіх этих врагов, всіх сатаністів і укранацистів. Оце молитва згідно Божої волі, друзі? А по слову вона, да? А що ж за слово, інтересно, таке? Де ж ти його знайшов? В п'ятому Євангелії, чи в другому розділі послання до Юди? Чи в 68-й книзі Біблії, 7-й? Де ти знайшов це? Друзі, ось що таке молитва, коли ми приходимо. Боже, ти маєш це змінити, тому що мені так треба. Серйозно, тобі так треба? Ну, не смішіть. І четверте, друзі, якою має бути справжня молитва? Вона має бути палкою та діючою насамперед в тобі самому. Якщо ти дійсно молився, якщо ти в молитві прийшов до Бога, і Господь тобі щось говорив, що має відбутися? Яким має бути амінь після цієї молитви? Хто мені скаже? Амінь! Не треба казати навіть амінь. Вставай після цієї молитви, йди роби. Це найкращий амінь. І не треба навіть промовляти амінь. Якщо ти дійсно робиш це, йди і роби. Якщо Господь говорить тобі це, йди і роби. Оце найкращий амінь. Якщо молитва не спонукає тебе йти і робити, друзі, це не була молитва. Бо молитва, вона має спонукати тебе. Скажіть, будь ласка, про що молився Христос у цьому, в Гефсиманському саду? Ще раз повертаючись. Краплі його були, як краплі крові. Чому? Краплі його поту, вибачте, були як краплі крові. Чому? Тому що в цей час він говорив з Небесним Батьком про те, друзі, чого він дуже сильно не хотів. Скажіть, будь ласка, куди він пішов після цієї молитви? Згідно Божої волі. Тому, друзі, справжня молитва, вона завжди має бути палкою та діючою. І насамперед в тобі самому.
Це початок цього місяця, друзі. Ми будемо в цьому місяці багато говорити про молитву, але я думаю, це такий гарний фундамент, який ми сьогодні поклали. Я не кажу, що в когось з нас погана молитва. Друзі, послухайте, кожен з нас, ми маємо брати це слово, брати цю проповідь, вдягати на себе. Ні на пастора Віталія вдягати, ні на Альону, ні на Людмилу Олександру. На себе маємо вдягати це слово. І нехай це слово, друзі, вам буде комфортно в цьому слові. Нехай це слово, воно дійсно змінює кожного з нас. Амінь. Давайте схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогоцінний Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми славимо Твоє ім'я, Господь, і ми вдячні, щиро вдячні Тобі, Боже, за те, що ми чуємо Твоє Слово. І я вірю, Господь, що Твоє Слово, воно не приходить дарма. Твоє Слово завжди, воно змінює, воно зцілює, воно робить з нашими серцями те, що ми самі навіть не могли собі уявити, Господь. Але Ти, Господь, Ти робиш це. Я ж дякую Тобі, Господь, за це і славлю Твоє ім'я. Спасибі Тобі, дорогоцінний Дух Святий, за те, що сьогодні Ти торкаєшся наших сердець. Ти хочеш зробити наше життя дійсно молитовним. Ти хочеш в цій молитві, Господь, будувати майбутнє, будувати те, що не підвладно жодній людині на цій землі, але є підвладним Тобі одному. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.